Вітаю, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. Сьогодні провів зустріч із генеральними та почесними консулами усіх країн, які представлені в Одеській області. Обговорили питання гуманітарної та іншої допомоги, яку надають нам країни-партнери. Подякував консулам за підтримку України з перших днів повномасштабної війни та за те, що не залишають нас у важку годину. Зараз ми не маємо йти на жодні компроміси із ворогом, у якого одна мета – знищити нас як державу. Якщо вони розуміють лише мову зброї, то наша переговорна група зі складу Збройних сил України зараз робить усе можливе, щоб довести до окупантів наші вимоги тими засобами, які ворог розуміє. Разом до перемоги! Слава Україні!